Брати по крові. Флешмоб під такою назвою шириться Україною. Четвертим містом проведення акції стало Рівне. Кадрові офіцери та військовослужбовці резерву здали кров на потреби українських медичних закладів. Наскільки збільшило банк крові військове братство, дивіться далі. Вчайте кулачко. Вжимайте кулак. У полковника Олександра Цися рідкісна друга група крові з негативним резусом. З задоволенням поділюся своєю кров'ю, вона піде на користь чи дитині, чи людині. Олександр Цис та ще три десятки його побратимів долучилися до всеукраїнського флешмобу «Брати по крові». Започаткував його Львівський обласний військовий комісаріат, передав його Хмельницькому обласному військовому комісаріату, той в свою чергу передав на Чернівецький обласний військовий комісаріат. І Чернівецький вже передав сьогодні на Рівненський. Військові кров здають для хворих дітей, так вони рятують життя і на фронті, і в тилу. Майор Вишневський, колишній військовий медик, ціну крові знає не щоток. В шпиталях дуже потрібна кров, потрібна. І великі кількості. Хоча я вірю в те, що, напевно, скоро, що вона буде потрібна, але не в такій кількості і не для наших військових солдатів. У Рівному поки що запасів крові достатньо, кажуть медики, проте їх необхідно постійно поповнювати. Найбільша потреба в дитячому онкогематологічному відділенні, де на донорську кров чекають два десятки маленьких пацієнтів. Це, напевно, одне з тих відділень, які використовують найбільше препаратів крові і похідних, які з них виготовляються. І деколи буває так, що нагальна проблема і нагальна потреба виникає буквально зараз, навже. Восьмирічна Інна у лікарні вже другий рік. Дівчинка пройшла не один курс хіміотерапії. Кров капали, коли були низькі аналізи. Скільки тобі капали крові? Не пам'ятаю вже, дуже багато. Воно необхідно тому, щоб дітки були здоровими. Рівненські військові передали естафету своїм побратимам з Волині. Оперативне командування «Захист» сподівається, що братів по крові невдовзі побільшає. Долучаться військові з усієї України. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівне.